Не більше 8 гривень за один кубічний метр сплатить кожен споживач газу цього року. Про це заявив директор обласного департаменту ЖКГ та енергоефективності. Також кожен мешканець регіону може знизити цю ціну, змінивши постачальника газу. Важливо, що людина не зможе змінити постачальника, якщо в неї є заборгованість перед попереднім. Компанія «Одесагаз» залишається єдиним регулятором з розподілу газу в нашому регіоні. З 1 січня цього року змінено відповідною постановою регулятора від 16.12.2020 року тариф для компанії «Одесагаз» у розмірі 1 гривня 0,1 копійка за 1 кубічний метр газу. Таким чином, в порівнянні з минулим роком тариф, що діяв, ціна збільшилась лише на 6 копійок за метр кубічний газу або на 6%. З метою уникнення швидкого зростання вартості послуг для населення постановою Кабміну була визначена єдина гранична ціна на електричну енергію – 1 гривня 68 копійок за кіловат на годину. Таке рішення було прийнято через перехід на ринкові умови, кажуть чиновники. Постановою Кабінету міністрів України 28 грудня 2020 року визначено єдину уніфіковану ціну на електричну енергію для побутових споживачів в розмірі 1 гривня 68 копійок за кіловат-годину. Разом з тим, споживачам надано можливість скористатись пільговим нічним тарифом з коефіцієнтом 0,5, який складатиме 84 копійки за умови наявності відповідних двозонних приладів обліку. На 12% зросли тарифи і на водопостачання та водовідведення на Одещині. Антон Шелегайло зазначив, що підприємства житлово-комунальної галузі повинні щорічно здійснювати перегляд тарифів. Постановою регулятора від 16 грудня встановлений новий тариф з 1 січня 2021 року на водопостачання для населення в розмірі 16 гривень 44 копійки за куб, на водовідведення 13 гривень 58 копійок за куб. При цьому вартість води для суб'єктів централізованого водопостачання збільшилась з 5 гривень 29 копійок до 6 гривень 49 копійок, а водовідведення з 4 гривень 55 копійок до 4 гривень 58 копійок.